Ну і просто зараз до нас долучається наступний гість нашого ефіру. Це міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Пане Денисе, доброго вечора. Доброго вечора вам. Пане Денисе, ну і від вас хотіли б також почути, яка остання інформація у тому напрямку і у тому відомстві, яким ви керуєте. Дякую, я скажу кілька слів. Звичайно, сьогодні на плечах рятувальників і поліцейських знаходиться операція з евакуації населення з тих напрямків, які оголошені були. І, на жаль, сьогодні евакували менше людей, ніж ми очікували, з Київської області. Зокрема, були випадки, коли просто колону, яка рухалась до сил, зокрема в Броварському районі, зустрічали танки, вистрілювали зустріч колони з пустими автобусами, попереджуючи, що колони не пустять. На жаль, за весь час евакуації, яка проходить, ми вже маємо двоє загиблих поліцейських, які загинули, і викраденого рятувальника. Сьогодні рухалися, була евакуація приватним транспортом, люди приєднуються до колон і таким чином можуть виїжджати з цих місць. Скажу відверто, що поліцейські виконують, взагалі всі перетворюються в універсальних солдатів сьогодні. Тобто поліція допомагає доставляти до медичних закладів з тих пунктів, де не може добратися швидка. Поліція бере участь в військових діях, так як, наприклад, на Харківщині, Херсонщині. Поліція реально підбиває танки, бере участь на рівні з військовими. Рятувальники також завжди йдуть попереду колони рятувальні, ризикуючи своїм життям. От останнє, сьогодні ми також спілкувалися з харків'янами, які тушили, рятувальники тушили велику пожежу на ринку. І один з рятувальників, на жаль, загинув, другий був поранений. Попри те, що керівництво дало наказ відходити, але рятувальники все ж таки на свій страх і ризик залишились тушити пожежу. В Києві також сьогодні декілька пожеж, ви знаєте, обстріли. От останній з них – це склади заводу «Ардіс», велосипедний завод, який був також підбитий ракетою, і сьогодні там понад 10 тисяч квадратних метрів палає вогні. Рятувальники сьогодні борються за те, щоб врятувати цей об'єкт. Пане Денисе, виявлення диверсантів зараз теж на вас. Виявлення ворожих ДРГ, коригувальників вогню. І коли у нас війна почалася, власне, коли вона продовжилася, триває вона 8 років, але ось таке наростання відбувається 22 дні, активно почали з'являтися повідомлення для цивільних. Якщо ви бачите когось підозрілого, повідомляйте. Скажіть, будь ласка, наскільки ця готовність співпрацювати з населенням спрацювала правильно? І населення доводило і доносило вам інформацію правильно, а не просто розпорошувало ваші дії наводками на просто громадян непотрібних і відволікало вашу увагу від справжньої роботи. Чи це спрацювало, звернення до населення і до цивільних? Було по-всякому, особливо на перших днів широкомасштабної війни. І можу сказати, що дійсно я дуже вдячний всім громадянам, небайдужим громадянам, які сьогодні надають інформацію і нашим Збройним силам, і Національній поліції, і розвідці щодо перебування підозрілих осіб. Сьогодні ми налагодили роботу, у нас міжвідомчий штаб, між поліцією, розвідку, Збройними силами, які вивчають ці випадки, звіряють з декількох джерел, і реагують на всі обґрунтовані випадки таких інформацій, де є підозрілі особи або особи, які можуть бути ідентифіковані як диверсійні групи. На сьогоднішній день ми ліквідуємо такі групи і в Києві, і в інших містах України, які намагаються. З цим явищем фактично ми вже системно боремось. Як ви бачите, повідомлень про це є, але по великому рахунку ми, і поліція має на увазі, і Служба безпеки України вдало бореться з цим явищем. Пане Денисе, а як сьогодні розподіляється... Так, продовжуйте, завершуйте. Так, я хотів додати, що фактично допомога кожного громадянина, кожного містянина, вона дуже потрібна. І попри те, що ми отримуємо сотні, тисячі таких повідомлень, все ж таки саме на них ми ґрунтуємось, реагуючи так чи інше на небезпеку. Пане Денисе, я хотів уточнити, як сьогодні розподіляються обов'язки по головному функціоналу вашого відомства, це по охороні правопорядку на наших вулицях. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви все ж таки налагодили комунікацію і контроль за блокпостами по всій країні. Це вже відчувається таким менш хаотичним процесом. Наскільки сьогодні це злагоджена робота і наскільки сьогодні контрольована ситуація і правопорядок в країні забезпечений?
В усіх містах, які ми сьогодні контролюємо, працює патрульна поліція і взагалі інші підрозділи, об'єднані підрозділи поліції, які патрулюють вдень і вночі, виявляють злочини, ловлять мародерів, яких ловлять в тому числі громадяни. Я так теж тут хочу подякувати і громадянам, і працівникам поліції, які активно тут допомагають. Щодо блокпостів, ця робота триває. Я переконаний, що кожен громадянин вже відчув позитивні зрушення. Попереду у нас ще також наведення порядку, власне, облаштування тих ключових блокпостів, які мають залишитись. І, звичайно, ми розуміємо, що, наприклад, на одному блокпості відбувається перевірка. Навіть сьогодні я виїжджав особисто, контролював декілька з них. На інших вже має передаватись інформація, що ця машина перевірена, для того, щоб не спиняти, не перевіряти по декілька разів одну і ту саму машину. Я переконаний, що спільними зусиллями, з військовими, з Нацгвардією, з поліцією, ми налагодимо цю роботу і за тиждень ми, власне, це питання маємо забути. Звичайно, комфортно не буде, тому що триває війна і ті загрози, про які ми сьогодні говорили, я маю на увазі ДРГ, також залишаються. Але, принаймні, це буде більш організовано і чітко з тим, щоб люди все ж таки розуміли, що головне для нас – це саме життя і здоров'я людини. Дякуємо, Денисе. В зону комфорту повернемося, коли реально закінчимо, не просто закінчимо, а виграємо війну. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. А я нагадую, що в Києві тривала комендантська година майже 2 доби. І, власне, також виявили кілька диверсивних груп. Тобто все не марно.